босі ніжно розпустила фарби різних кольорів і ласкаво запросила знов до школи школярів. Вже літа днів було доволі, наступні линуть не такі. Відкриті настіж двері в школі, ідуть до школи первачки. Гарна я очитись буду, щоб свої мене любили, щоб чужі щоби цінили, щоб про мій народ питали, Україну шанували. Перший клас, мамо, я вже учень, учитель тут замінить вас, а нас научить читати. Ми раді вітати вас у нашій дружній шкільній родині. І прийміть від нас вашого першого шкільного підручника – букварика. Я щиро вітаю вас із початком нового навчального року, з святом першого шкільного дзвінка. Бажаю всім вам здоров'я, щастя, творчої наснаги, успіхів у роботі і навчанні. Особливі вітання сьогоднішнім нашим іменинникам. Це першачкам, які вперше прийшли до школи. Це випускникам, які в цьому році мають дуже і дуже багато таких речей, які треба виконувати для того, щоб зробити перший крок в доросле життя. Я бажаю вам, дорогі школярі, гарного здоров'я, чистого неба і всього самого найкращого. Від Донбасу йде.